Івано-Франківськ став одним з небагатьох міст України, де виховуватимуть перспективних зірок гри мільйонів. Футбольна академія Прикарпаття відсвяткувала свій перший день народження. За цей час її фахівці встигли переглянути більше 300 перспективних юнаків. Також розпочалося будівництво власної спортивної інфраструктури. Ідейний натхненник та генеральний директор академії Олександр Бубен стверджує, завдяки цій спортивній школі Прикарпаття отримає чи не найпотужнішу футбольну структуру, яка виховує майбутніх соколів МФК Прикарпаття. До цього у нас була вже розвинута до хорошого рівня академія «Ураган», яка займається з дітками і навчає їх футболу з 4 до 12 років. Тобто ми охопили повноцінний цикл від дітей початкового віку, тобто з 4 років, і до професійної команди. І дуже розраховуємо, що нам вдасться цю таку пірамідку правильну європейського взірця футбольної такої логіки розбудувати у нас на Прикарпатті. Головний акцент зроблений на європейських стандартах підготовки не тільки учнів академії, але й їхніх тренерів. Загалом, наголошує член наглядової ради Міхал Віркус, буквально за рік вдалося досягнути значних успіхів. Першим кроком стало підвищення якості навчання тренерів, другим – розбудова інфраструктури, а третім є впровадження європейської методології навчання дітей в життя академії. За один рік, такий короткий період часу, академія змогла вийти на доволі високі стандарти, які відповідають рівню аналогічних європейських спортивних шкіл. А це допіро початок того, що буде діяло. Чи не найбільшою подією вечора стала презентація нової унікальної спортивної форми. Її розробили відомі брендарі, які раніше доклали руку і до оформлення візуального стилю МФК Прикарпаття. Представник компанії Микола Шкварок зазначає, колірна гама збережена у тих тонах, що й у команди рідного краю, а емблема символізує напрямок, куди рухається академія. І у формі, і в емблемі видно, як маленькі соколи дивляться вверх, вперед, десь не орієнтуються на оцей логотип Прикарпаття, головної команди, там, де сокіл атакує такому крутому піке. Ось, і вони ніби вчаться, дивляться і хочуть стати тими такими повноцінними, потужними соколами. Академія створювалася як база підготовки майбутніх професійних футболістів, у першу чергу для МФК Прикарпаття, і таких дійсно потужних спортивних шкіл в Україні менше десятка. Начальник відділу дитячо-юнацького футболу АФ Валерій Золотухін стверджує, Івано-Франківська академія має ряд беззаперечних переваг. Ці діти, як я маю інформацію, навчаються тут безкоштовно. Це великий плюс, який не сьогодні, завтра потягне до академії нових дітей, нових членів цієї академії, для того, щоб і клуб, і тренери мали перспективу щодо конкурентоспроможності дітей. Це перше. Друге, обов'язково мені дуже сподобались підходи до організації навчально-тренувального процесу. Я подивився і поспілкувався з тренерами, вони орієнтовані на європейські тренди. У перспективі керівництво академії має намір за декілька років збудувати в Івано-Франківську мультиструктурний спортивний комплекс. Він включатиме у себе новітні діагностичні і реабілітаційні центри, а також гуртожиток та навчальні класи. Наталя Лозовик, Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.